Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Сьогодні в нас 17 вересня, погода непогана. І я знову на ринку Великій Купані, Херсонщина. Це оптовий ринок, і така кукурузка в нас бега. 5 гривень, 4,50 на отдачу. Пекінка 9, а цвітна? 55. І по чому польот зелений? 10. І такий перець по 8 гривень. Такий огурчик 15 гривень. І у нас синя капуста 15 гривень. І кабачок 10 гривень такий. І в нас рожевий 35. А огірок? 16. Хочуть отакі підвісний, так? Да? 35 гривень рожевий. І молода абака така помита 7 гривень. Отака красавиця, бачите? Це молода. Якщо нас усім забрати. 13, поняв. А перчик? А перчик 7, якщо нас усім забрати. Поняв, 7 гривень, щоб все забрати. Привіт Корнелію, там треба передати привіт Корнелію. Добре. В Черновцях привіт Корнелію. Добре, дякую. Молоденький огірочок 15. І гіркий перець такий 30 гривень. Від 35 до 10. 25 такі. Це Ялта. Такий баклажан 13 гривень. Молода 10 і 10 кабачок. І цвітна капуста 50. Поняв. І тут молоденька по 8 є. Такі рожеві 30. А перчик в тебе такі? 7-9. А такі? Теж 7. Зрозумів. В тебе це ротунда, це який там клубок? Ясно. Я здав хороший по 15. По 15 здав, так? Добре, дякую. І знайшов я сьогодні ще й брокколі 45. Безплатно. Ракелька 4 гривні, середній качан. 17 такі, такі 14. 25. А така? І таке брокколі 50 гривень. Кольорабі 18 таке. Пекінка 10 така. Лега 6 гривень, великий качан. 5,50 отдачі. А малина тоді скільки? Я хочу по 80. По 80. Тут мене є скільки тут її капель. І молоденька 10 забрати. І такий геркулес, двогрядка 25. І гіркий такі 15. А сорти? Кукуруза 4 гривні. Лега! І огірка сьогодні є 15 гривень, а кабачок? 10. Дякую. І є отаке гарне, дивіться, які чері на гілки 42 гривні. 42 гривні. Красиве, дуже красиво. І така середня 3,50. Такі рожеві по 30 продали. Такий 17. Такий 20 гарні, такий. Це дистан? 17, почти, так? Да? Якась мадаліна. По чому? 6 гривень. 6 гривень, красавиця. Просто. Гляньте, яка красива. 6 гривень, великий качан, 25-ка. От лічена. Купав такий виноград, 30 і 40. Молоденька така, 10 гривень. Що цей, що цей? Так. 28 такі. Остатки вже нема багато. Зрозумів. І бурячок 6 гривень у нас. І молодий бурячок. Це не спільний, це не другий. Дядько. 7 гривень. А так і по чому? 12. А так і по чому? 12. Добре, дякую. І така красавиця. 13 кадрів. Дуже гарна. 13, щоб забрати. І така красавиця 6,50. А? 40? 40, а укроп теж так само. 45. І у нас ослон 11 гривень. 10? Зрозумів. Ромашка 4 гривні таке. І такий гарбуз теж 4 гривні. Красовенний. І 20. Кажуть 35. Це на удачу. Зрозумів.
Так, і 20. 20. Зрозумів, дякую. І такий красивий брокколі 50 гривень. Привезли слуянку, молоденьку. 8 гривнів хочуть. Красавиця. З піску? Ні, чорненький трошки, ну частенька. От така 8 гривень. І такі 4 гривні. Ціни говорю, які, як кажуть, то що хочуть. А там вже договарюються. І така по 6,50. Видно, що медуза. І така двогрядка. Геркулес 23. Кінза. 60. Поняв. А скільки салат? 140. 140 салат такий. А петрушечка? 45. А ваш кропчик? 60. І така цибулька 100 гривень. Такі 17 забрати. Перчику є багато. Що польота, що геркулеса. Ось такий об'єм. І корінь солєри 30 гривень такі. І красивий агресор 4 гривні. Бурячок 6 гривень. І картопля в нас 6, свіженька, викопана. Огірка сьогодні багато, 14 гривень. І тут капуста 4 гривні. Така гранада, каже, 5,50. А посадкова? 4. Є гарна цибуля, 6 гривень, каже. Така картопля 5 гривень. І сливка 10-11, залежить яка. І є в мішках такі по 14 гривень. І така капуста крупненька. Агресор, так? Да? 5 гривень. Кавунка 9 гривень. А такий кабак ваш? 4. Скільки? 25. По 6,50 брав. Трохи шуткую. 25. І їй по 6 цибуля. 6 гривень така. І 3,50. Товару багато в нас, кажуть, трохи закупа мало, але товару багато. П'ятниця, дивіться скільки. Два ряди копанійські, ну є товару. Є картопля 5,50. Така красавиця по 6 гривень. І тут 6 гривень. На машину 5,50. І така білороса 6,50, кажуть. Мадім 5 гривень сьогодні. Шістерочка. І з дині хлопець передав 200 гривень. Дуже дякую. 3,50. І фігопка у нас 3,50. І каву у нас можна взяти по 80 гривень. Ой, копійок. І тут 80 копійок. І є берегиня 4 гривні. Два хочете, да? Яблука дуже гарні, гала така по 8 гривень. Гала Мазда, сладкі, хрупкі, вони, каша хороша. Така красива, їй по 20 і по 30. Фотосесія. А яблука? Яблука. 8-10. Добре, дякую. Таке говорять 25. Преображення? Так, так, так. 8-7. Нормальна ціна. І груша? 12-14. А ця? Ні, це, це може бути по 14. 14, да? Так? Да, це десь по 20. По 20, ясно, дякую. Така ціна. Ну, стоїте, я бачу, так? Да? Стоїте, так? Да? Розумію. Виноград 35 такий, і така слива 8 гривень. Привезли свою грушу, 15 гривень така. Поняв. 35-30 була ціна, але вже розібрали. Фасоля теж є, 50-60 мене питають, кожен день тут є. І очасник є, багато очасника. Від 40 до 80 гривень. Клубніка 50 була, і малина 90, і 80 бачу. І як завжди показую площадку, машини є, а це Алі. З мого села родом він живе, типа. І на цьому я буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові.
До побачення. Не бавися. Ну, Ярико, лайк.